Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін, двійник під контролем Патрушева, під час своєї так званої наради із силовиками ділився маячнею про нібито прекрасну ситуацію у Росії, а люди у цей час ставили йому дуже незручні питання. Виступ Путіна у прямому ефірі транслює російський Перший канал, поки ватажок росіян розповідав про нібито зростання економіки, стабільність на екрані, з'являлися їдкі тролінгові питання. У Путіна, зокрема, питали: пане президенте, коли реальна Росія не відрізнятиметься від телевізійної? До яких пір буде підтасовуватися відсоток інфляції? Меделегаз Китаю, меделегаз Європі, а коли ж у Хакасії буде газ? Чому у Дагестані лоток яєць коштує 550 рублів? Хто після вас буде президентом РФ? Доброго дня! Як можна переїхати в Росію, про яку розповідають на Первому каналі? Варто зазначити, що раніше на відкритої наради Путіна не допускали, дуже незручні питання. Експерти повідомляли про серйозну цензуру від Патрушева. В той же час самому двійнику Путіну після промови стало погано, його замінив ще один дублер. Основного двійника забрала швидка охорона, в якій чергував лікар Путіна. Поки що під час розмови було зрозуміло, що це не дуже добре Путіну. Після і взагалі почалася задишка та печіння в грудях, пишуть телеграм-канали. Охорона вирішила терміново його евакуювати. До слова, деяка інформація із сайту держзакупівель Центральної клінічної лікарні Росії стала секретною. Інформація про онкологічну хворобу російського диктатора Путіна почала обговорюватися у широких масах з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З тих пір вона озвучувалася різними джерелами, а зараз з'явилася ще одна непряма ознака, яка підтверджується. За даними РосЗМІ, з сайту держзакупівель Центральної клінічної лікарні, яка перебуває в відданні управління справами президента Росії, зникла інформація, за якою журналістами вдалося дізнатися про хворобу Путіна. За цією інформацією розслідувачам вдалося встановити, що лікарі Центральної клінічної лікарні регулярно супроводжують Путіна в поїздках. Про це повідомляється найчастіше за кремлівським лідером їздять хірург-фахівець із раку щитовидної залози та лор. При цьому у різних поїздках його супроводжували від 6 до 13 спеціалістів. Однак наразі ця інформація стала засекреченою. Вже восени 2022 року дані зникли з публічного доступу. Наразі, якщо перейти на сайти держзакупівля документи, неможливо знайти з пошукового рядка. У той же час, якщо перейти на сторінку, відображається повідомлення, що інформація про конкрет не повинна бути розміщена на сайті. Свого часу Залужний представникам Патрушева відповів коротко: поки ви не віддаєте нам всі вбивці, ніяких переговорів не буде. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, що вчорашній удар був запланований без Патрушева, били спеціально по лікарні однією із ракет, аби зірвати всі мирні переговори, а також зірвати наміри легітимізуватися Патрушеву, адже хто тепер його вважатиме президентом, якщо він навіть армією своєю не керує. Залужний послав Патрушева на три букви: поки не буде виконано усіх умов, говорити з окупантами більше не будуть. Перший російський генерал сьогодні вже знайдено мертвим, про що ми писали раніше. У той же час після Полтави, Хмельницького, Львова та інших місць, трагічні місця. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Герасимов удвічі намагався зв'язатися з генералом Сирицьким, а також Залужним. Втім, отримував відмову. Наш генерал Залужний, як і Сирицький, об'єдналися, незважаючи на політичні розбіжності, і зазначаючи, що з окупантами немає про що говорити, поки чобіт солдата не перекриє кисень останньому ворогу на нашій території. За даними телеграм-каналів, тоді Герасимов звернувся до нашого генерала через посередників з проханням про переговори від імені Патрушева або захоплення столиці, на що отримав відповіді: я в Києві, прийди і спробуй виконати ці погрози сам. Герасимов був у люті, навіть приїздив в Україну, втім, отримавши поранення під Ізюмом, більше сюди ні ногою. Все, що показують після пропагандистська полона. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!